Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Апарат ультразвукової діагностики вартістю 1 765 000 гривень передали в Шумську центральну районну лікарню. Його купили на умовах співфінансування програми розвитку громад Добре та Шумської громади. Як працює апарат, бачила Світлана Лазорик. Це ультразвукова стаціонарна система MyLab-70. За апаратом працює лікарка УЗД діагностики Олена Золотун. Вона проводить гінекологічне обстеження. Знімки і результати обстеження лікарка зберігає на диску і дає його пацієнтці. Олена Золотун каже, до цього часу в лікарні був УЗД-апарат. Розповідає, в чому перевага нової системи. На цьому апараті дуже добре оглядати вагітних жінок, виконувати перший, другий і третій скринінг обстежень вагітних жінок. Крім того, всього доплерівське обстеження. На апараті Радмір, на якому ми працювали раніше, це було зробити складно. Кожна жінка, яка приходить до нас на обстеження, вона не стоячи в черзі, не збираючи сечу, може обстежуватися за допомогою вагінального датчика, який є за. Крім того всього, апаратом можна обстежувати за допомогою конвісного датчика органи черевної порожнини, органи малого тазу, сечовидільну систему, також обстежуються дітки. За словами Олени Золотун, УЗД-обстеження безкоштовні, якщо є направлення від сімейного лікаря. Керівник програми «Добре» Баррі Рід розповідає, чому цей апарат придбали для Шумської громади. Це саме громада здійснювала вибір того чи іншого обладнання, яке їм потрібне в першу чергу. Оскільки вони включили придбання такого обладнання у свій стратегічний план розвитку громади, і вони вирішили, визначилися з тим, які повинні бути технічні характеристики загалом даного пристрою, а також вони конкретно вказали нам на той пристрій, який саме їм необхідний. 70% вартості апарату, 1 215 000 гривень, виділила програма «Добре». 30% від вартості, 550 000, з місцевого бюджету Шумської громади, повідомив голова громади Володимир Плетюк. Добре, що він пройшов процедуру погодження, і після цього сам проект на тендерній основі, на тендерній закупівлі, сам проект закупляв цей апарат і передавав нам вже апаратом, а не кошти як такі, тому що проект не працює, не передає кошти громадам, а передає конкретні речі, які громада хоче. Світлана Лазорик, Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Добре – це програма, яка фінансує проєкти з розвитку громад. На розвиток громад в Україні Добре виділила 50 мільйонів доларів на 5 років – з 2016 по 2021 роки. Цю програму створила Агенція Сполучених Штатів з міжнародного розвитку USAID. Агенція працює в 100 країнах світу з 1961 року. На проєкти, які реалізовували в Україні, за цей час Сполучені Штати виділили 3 мільярди доларів, повідомив керівник проєктів місцевого самоврядування USAID Марат Кручевський. У комунальному підприємстві «Тернопільелектротранс» тричі на день дезінфікують неохлором тролейбуси та комунальні автобуси. Про це розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. Раніше, за його словами, проводили дезінфекцію раз на день. Це депо «Тернопільелектротранс» у гаражному приміщенні дезінфікують тролейбус, що курсує за маршрутом номер 11. Прибиральниця Марія Постолоті в захисному одязі та респіраторі розпилює розчин неохлору. Процедура триває приблизно півгодини. Неохлор підприємство купує за власні кошти, розповів начальник ремонтної служби пасажирського транспорту Богдан Бурий. За його словами, розводять його самостійно – 27 грамів на 10 літрів води. Богдан Бурий каже, розчин безпечний для здоров'я пасажирів. Збільшили кількість дезінфекцій, відколи в Україні зафіксували перший випадок коронавірусу 3 березня. За словами Богдана Бурого, знезаражують тричі на день, коли транспорт заїжджає на мийку, на перерву та під час техогляду. По вказівці нашого директора було вказано дане доручення, щоб ми проводили дезінфекцію при заїзді тролейбусів на щоденний огляд. Тобто, коли тролейбуси відробили певну свою робочу зміну, відробили, заїжджали на мойку, ми проводили таку дезінфекцію. Коли почалася епідемія коронавірусу в світі і дійшло до України, значить, ми почали проводити дезінфекцію на тролейбуси, які стоять на перерву своїми силами. Значить, кондуктор тролейбусу на перерві, кондуктор проводить, протирає поручні в салоні і ручною такою розпишувачем дезінфікує салон тролейбуса. По вказівці міського голови Сергія Надала було дано
додаткове доручення, щоб проводити під час проведення технічних оглядів тролейбусів, які заїжджають на територію депо. У Тернопіль електротрансі зараз є 52 тролейбуси та 16 комунальних автобусів, які виїжджають на рейси, каже Богдан Бурий. За його словами, дезінфікують всі. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.